Мені звати Ліс, я бразилійка, мені 27 років і Україна для мене – це любов. Найсмішніше слово? Це видобичі. Коли я слухала це слово на перший раз, я… Почала сміятися. Я почала сміятися в метру. І також до побачення. До побачення – це дуже круто. Ми будемо у кінігарні, і я починаюся читати «Маленький Санта», і я розуміла, як я розумію все. І я сказала, ми будемо купити це, і зараз я знаю українську. І ми купили цей кінігар. Бразильські люди можуть стояти в Україні 3 місяці без візи. Якщо ти хочеш живати тут більше, потрібна віза. Наприклад, мені тут стоїть як студента, тому що я вивчаю українську, це тому що я розмовляю українською. І для мене потрібала тільки також паспорт, сертифікат, як я вивчала в Бразилії. Там є велика соціальна рівність, і також там це важко для жити. Зараз більшість людей в Бразилії не має роботи. Там є кризу, це економічна криза і також політична і соціальна криза. Для мене тут є безпека і свобода. Ой! Гарне місто. І я не розумію люди, як зробити. А, в Україні немає нічого. В Україні має багато речей. Є дуже цікава культура і люди, і все. Зараз Бразилія – друга країна по коронавірусу. І це також тому, що там президент, він не зробив нічого. Це не був так тут, коли ми будемо 2 місяці вдома. Там не був цей. І зараз є цей результат. Наш весілля був, коли закінчується карантин. Ми будемо в маскі, гуляємо до Києва також для фотографуватися на Контрактове, на Андріївській, Поштова площа. Був дуже гарний день.